Міністерство оборони Чехії презентувало проєкт нового мандату на навчання в цій країні українських військових. Про це повідомила чеська міністерка оборони Яна Чернохотова. За її словами, Чехія веде переговори зі Швецією про навчання на території країни українських пілотів на винищувачах «Гріпен». Нагадаю, що відповідно до ухваленого рішення чеської влади до кінця цього року на території Чехії підготують близько 4 тисяч українських військових.